закритим вікном, ви чуєте? Рівно зустрічай кожен день, кожних полчаса. Машина буде не давати тобі спати, висипайся йоу. Бачиш, які мусора тут? Давай, давай. Давай, давай, давай. Їхати далі на скорості і звідси перейти туди, і там щось тей буде. Через ступеньки? Ну, туди, далі. Давай. Йоп твою мать. Диви, нормальні, ти навіть запасний поняв. Єба. Все. Жопа. 8 годин ми з мене виїхали, я зразу пробився. Після води, коротше, тут там така грязь куском здорова. Єба. Це ти пробитий десь по болоті може віз його. Ти не може бути. Да? Так. Не знаю, може. Це ти спущене колесо десь віз. Або поняв, коли чи... ти. Градус не докручував. Ходив туди за угол під дом. Вичисляв. Чи реально сиш під дом? Що? Біля магазину? Я вам підозленість. Трьохай сюди. Попробував. Побачай тут. Де? Ти нічого не скинув. Давай. Блін, а де їхати? Це дякую класно. Дякую класно. Коротше, ми знайшли офігенний спот, щоб учитися нолі. Нолі спот. Давай, малий, ти перший. Всі чотири фігури. Давай. О! Ага. Ага. Йоп! Що це було? Що ти хотів зробити? Перекинуло в нос. Там сигналізація, малий. На нас реагувало. На скорості, Паш, по-пацанськи. О, ти так хочеш, нічого си. Ну так само тільки з баніка на скорості. Треба відпригнути просто. Оце коли я стою на скорості. Тільки не туди відпригну. О, п'ять. Алло. Що там? Блядь. То ти що? Ну добре. Я не, на мені. Нема цього, що ти бачиш, що ти бачиш. Що ти бачиш? Що ти
Давай ще щось. Очень смертельний номер. Є, дядь! Ти залишив його живим! А чи залишився від висоти сьогодні? У мене проблема. Ми не куримо. Давай. Що буде? Давай 180. Давай, давай, давай. Такой кончений. Вот такой кончений. Витя. Витя. Хто ще на лайфі, короче. Як він? На Opel Vara. Opel Vara. Він Vara. Opel Vara і його тьоска. Ну що, братан, нормально? Що, сподіваєш, що? Нормально, так. А от тепер, знаєш що? Давай. Давай.